крок до вихідних та за півкроку до тисячі хворих за добу. В ефірі програма «Очі». Вітаю вас. Вірус не обирає і часто забирає життя найкращих. Як декілька століть тому від пневмонії помер Джордж Вашингтон, так і тепер вже коронавірусна інфекція швидко і неочікувано загасила свічку життя людини з великої букви Івана Гайди. Заслужений лікар України, начальник військово-медичного центру Західного регіону. Він зробив чимало для Збройних сил України. Медична реабілітація військових з тяжкими пораненнями, успішні операції на серці, мобільний гостей, госпіталь, у якому рятують життя захисників в зоні ООС. Усе це – здобутки Івана Гайди. Йому було всього 58. Лікар помер у Києві після тривалого лікування. Співчуваємо його родині та сім'ям ще 4 померлих від коронавірусної хвороби за останню добу на Львівщині. Відтак, нитку життя вже 112 мешканців нашої області обірвала хвороба. Зростає кількість хворих, їх вже 3540. Плюс 142 за минулу добу. Статистика не тішить, усі показники, необхідні для послаблення карантину, погіршуються. Інцидентність з нас перевищує 40, це 40,4%. 40% зайнятість ліжкового фонду, виділеного під ковід, це практично на 10% більше в порівнянні з минулим тижнем. І показник охоплення тестування у нас зростає, це добре, у нас вже більше ніж 50% охоплення тестування. Оскільки кількість хворих на COVID-19 на Львівщині зростає, певно, ніхто й не чекав, що обласна комісія ТЕБ-ІНС прийме рішення перейти до наступного етапу пом'якшення карантину. Відтак, дива не трапилося, і сьогодні вчергове продовжили жорсткі обмеження до 22 червня. Дитячі садочки й надалі не працюватимуть, спортивні зали не відчинять. Втім, вже незабаром ситуація може змінитися. Іван Собко повідомив, вже готовий проєкт постанови Кабміну, згідно з яким посилювати карантин комісія зможе на окремих територіях області, де виявлять спалахи захворюваності. Втім, поки таких на Львівщині немає. Якогось конкретного локального спалаху немає. Тобто, якщо ми говоримо, умовно, в Пустомитівському районі є, умовно, 30 там, позитивних ПЛР-тестів, то це троє людей там, в одній ОТГ, троє людей в іншій. І по селах, селищах, по одному, по двоє, по трьох. Допомагають рятувати життя. Компанія «Нафтогаз України» передала для медзакладів Львівщини обладнання та засоби захисту для лікарів на суму більше 27 мільйонів гривень. Таку допомогу надають уже вдруге та зупинятися на досягненому не збираються. Все для того, аби найшвидше побороти пандемію COVID-19. Детальніше – Денис Сокальський. У цих коробках – медобладнання, яке пожертвували 11 лікарням Львівщини, з них 6 медзакладів районні. Допомогти у боротьбі з ковідом зголосилася компанія «Нафтогаз Україна». Цього разу на складі зібрані рентгенапарати, засоби індивідуального захисту та монітори для спостереження за важкими пацієнтами. Загалом, за словами директора госпіталю у Винниках, такі прилади є дуже потрібними, адже окрім мобільності, з їхньою допомогою можна ефективніше допомогти хворому. Це надзвичайно потрібні і корисні речі для нашого закладу, тому що рентген-апарат в нас доволі старшого вже покоління, а це буде сучасний новий рентген-апарат, він дасть змогу діагностувати, звичайно, набагато швидше. У «Нафтогазі» кажуть, що будуть допомагати і надалі, та вже готують наступну партію медзасобів. Група компаній налаштована і далі співпрацювати з місцевими громадами, з владою, сприяти. Ну і залежно від того, як буде розгортатися ситуація з ковід, будемо по ситуації. До слова, це ж підприємство пожертвувало дезінфектори, маски та рукавички у пункти здачі зовнішнього незалежного оцінювання. Очільник області каже, що це неоціненна допомога. Я вважаю, що це величезна допомога Львівській області і загальна допомога, яка надана групою «Львівгазвидобування», «Укргазвидобування» на Львівщину більше 60 мільйонів гривень. Це найбільший меценат, це найбільший
найбільша допомога, яка була надана по Львівській області. Загалом впродовж двох етапів допомогу отримало 25 медзакладів Львівщини. За цей час меценати передали понад 40 тисяч захисних костюмів для медиків, 6 рентген-апаратів, 4 апарати УЗД та 55 моніторів спостереження за пацієнтами. Денис Сокальський, Богдан Павлечко, програма «Очі». Під крилом авіаліній міжнародний аеропорт Львів відновив свою роботу після двохмісячної перерви. Поки лише зустріли пасажирів з Польщі та Німеччини. Судна приземлили сьогодні зранку. Усі інші авіарейси зараз скасовано. Перший літак прибув з Гданська, наступний із Дортмунда. Авіарейси компанії Wizz Air. У прес-службі аеропорту запевняють, до зустрічі з пасажирами готувались давно і ретельно. Зонували приміщення, встановили санітайзери. Обов'язково умова для пасажирів – температурний скринінг і масковий режим. Заплатять чи не заплатять працівникам комунальних підприємств? У сесійній залі Львівської міськради сьогодні розгорілися неабиякі пристрасті. На позачерговій сесії мерії серед перших питань – звіт діяльності комунальних підприємств та кредит у 20 мільйонів євро на заробітні плати їхнім робітникам. Послухати, що вирішать депутати, біля стін сесійної зали зібралися львівські комунальники. Кажуть, скоро їхній терпець увірветься, бо за час карантину грошей отримали менше, а з липня взагалі можуть залишитися безкровних. Через цей карантин дуже понизився сама заробітна плата. Люди пішли на 4-годинки, тому що щоб зекономити заробітну плату. Ми економимо на всьому, на електриці, на заробітній платі, на всіх виплатах. Ну, але терпіння людей вже закінчується, і ми змушені відстоювати інтереси своїх працівників. Втім, інтереси відстоювати не довелося. Депутати впродовж майже 3 годин безуспішно намагалися погодити порядок денної сесії. Врешті вирішили розглядати кожне питання окремо. На превеликий жаль, друге питання знято. Це стосується фінансового стану підприємств. І знято третє питання про схвалення пакету солідарності, власне, отримання кредиту 20 мільйонів євро, а це є 75 мільйонів гривень, для того, щоб людям можна було виплатити зарплату. Ірина Маруняк каже, ще у червні витрати на заробітну плату покриють, однак вже у липні існує вірогідність, що без грошей залишаться працівники ЛКП «Львів Електротранс» та «Залізнич Теплоенерго». Натомість депутати, які відклали розгляд рішення, певнять, брати кредит, аби погасити заборгованість, недоцільно. І пропонують перерозподілити кошти з інших галузей. Приміром, розформувати муніципальну варту. Постраждали діти. За минулу добу на Львівщині трапилося відразу 2 ДТП за участі малечі. В одній з аварій на перехресті вулиць Замарстинівського і Липинського численні травми отримав 4-річний хлопчик. Він перебував в автомобілі «Сеат», який зіштовхнувся зі «Шкодою». Окрім дитини, ніхто не постраждав. Хлопчика доправили до міської дитячої лікарні на вулиці Пилипа Орлика. Сьогодні його перевели з реанімаційного відділення у нейрохірургічне. На сьогодні стан його середньої важкості. Там є множинні садна, є забій мозку і невеличкий крововилив під одну з оболонок мозку. Ну і в свідомості. Загрози життю хлопчика, кажуть медики, немає. Інша ДТП трапилася у Жидачеві. Теж дитина, хлопчик 7 років. Перебігав дорогу і в той час на нього наїхав автомобіль «Рено». Кермувала машиною місцева 35-річна мешканка. Дитину з переломом ноги шпиталізували до Жидачівської центральної районної лікарні. А згодом, як повідомили нашим журналістам, перевели до обласного Охматдиту. Обставини обох випадків розслідують правоохоронці. Наймасштабніша автотроща за добу трапилася опівночі біля Солонки, що поблизу Львова. На трасі не розминулось відразу 4 автівки. «Сеат» вдарив ззаду «Таврію», яку тягнув на буксирі «Рено». Відтак машини віднесло на зустрічну смугу руху, де вони зіштовхнулися ще й з «Опель Астра». Водій автомобіля «Сеат», як виявили правоохоронці, був під мухою. У нього виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Кермувальники «Таврії» та «Сеата» отримали тілесні ушкодження. Перший етап у відстоюванні прав журналістів «Першого Західного» завершено. Пригадуєте, як декілька місяців тому нашу знімальну групу виштовхнули з магазину «АТБ Маркет» у Самборі. Ми звернулись до правоохоронців, їздили на допити і відтворення подій. Дещо раніше охоронцю супермаркету оголосили підозру, а сьогодні у поліції повідомили. Досудове розслідування завершили. Матеріали справи про перешкоджання законній журналістській діяльності слідчі скерували до суду. Це
мабуть, є великою перемогою телеканалу, тому що ми вже маємо конкретно закінчене досудове розслідування, яке передано до суду для кваліфікації і для обрання виду відповідальності стосовно обвинуваченої особи. Нагадаємо, за перешкоджання діяльності журналістів передбачена кримінальна відповідальність. За скоєне 35-річному мешканцю Самбора загрожує покарання, штраф або ж арешт терміном до 6 місяців чи обмеження волі до 3 років. Це вже, до слова, не перше перешкоджання нашим журналістам. Нещодавно знімальній групі «Першого Західного» заборонили зйомку у львівській перукарні «Гламур». Виштовхували з приміщення і ображали. А трохи раніше цей випадок трапився у містечку Кам'янка-Бузька. Журналістку і оператора зачинили в магазині. Про обидва факти перешкоджання нашій законній професійній діяльності ми повідомили правоохоронні органи. Тривають досудові розслідування. Надіємось на швидкий та справедливий розгляд. Крок до мужності. Вже завтра в Академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного випускний для 600 молодих офіцерів. Щоправда, цьогоріч церемонія буде дещо незвичною, без глядачів. Також поза традицією маршируватимуть не плацом рідної академії, а в Міжнародному центрі миротворчості та безпеки. Втім, менш видовищними урочистості не стануть. Шикування, засипання плацу копійками, нагородження та молитва. Крім того, на випускний завітає прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Як присягатимуть на вірність батьківщині майбутні герої, можна буде ексклюзивно переглянути о 10:00 20 червня в ефірі «Першого Західного», а також на офіційній сторінці каналу у мережі Facebook та в Ютубі. Життя залишило на її волосі свій сивий слід. Тюремний холод зістарив руки, нелегкі випробування зігнули спину. Проте ніщо не змогло зламати її волелюбності і любові до України. Вихідними свій сотий день народження відзначатиме зв'язкова Романа Шухевича Ольга Ільків. Щороку з цієї нагоди музиканти Львівської філармонії влаштовували концерт, бо жінка не лише була талановитою розвідницею, а й поетесою. Будучи на засланні, писала вірші. Сучасники підібрали до них музику, відтак зреалізували проект «Повстанське танго». Цьогоріч і через карантинні обмеження, і вже не таке міцне здоров'я Ольги Ільків, її пісні не пролунали зі сцени. Проте в день народження зв'язкової виконавці навідались до неї в гості із музичними подарунками. А наші журналісти не втратили нагоди поспілкуватися з людиною-легендою. Без Бога ніколи я не підходжу до України, бо він увінчав нас тим, що ми здобули самостійність. Він нам благословив. І знаєте, сьогодні для мене дуже, дуже щасливий день. Я не стара сьогодні, я молода. Вся молодість зі мною. Це виступ Ольги Ільків на сцені Львівської філармонії 10 років тому, коли вперше презентували написане нею «Повстанське танго». Коли Орест приніс мені, звичайно ж, не ноти, а наспівані Ольгою Ільків ці пісні, то в мене з'явилося відчуття, що я торкаюся якоїсь такої незвіданої сторінки нашої історії. Так і виникла ідея не дати унікальним текстам Ольги Ільків залишитись лише на папері. Спершу організатори проекту видали книгу. Цей тюремний зошит, який вона чудом винесла з тюрми в 64-му році, а це вірші, написані в тюрмі олівчиком. Опісля вірші стали піснями у супроводі ансамблю «Високий замок». Їх навіть чули на сході України. Пані Ольга кожному з учасників ансамблю, от бачите, вона підписала кожному оцей флаєр. От я з вдячністю, як каже, на все життя буду це пам'ятати. Сьогодні у її день народження музиканти з піснею на вустах і улюбленими півоніями ювілярки навідуються до її дому. І попри те, що роки взяли своє, похилили стан, відібрали зір і додали терпкості голосу, все ж залишили сторічній жінці пісню. Нею вона нас і зустрічає. Де минула молодість моя?
Якраз про молодість Ольга Ільків говорить із особливим трепетом. Зараз тому не цінять того, що мають. А ми тоді всім були задоволені. Всім. І тим, як щось могли написати цікавого такого, що у нас не було спрагнені поезії, красоти. Ольга Ільків народилася в Стрию. В 41-му вступила до Організації українських націоналістів, а через 5 років стала зв'язковою Романа Шухевича. Облаштовувала йому конспіративні квартири. Пригадує, як головнокомандувач УПА дав їй перше завдання. Ідіть, дорога тина, на зв'язок. Там буде дівчина, яка вам передасть пакет. Постарайтесь це гарно зробити. Ну, я була шуста, дуже така відважна, молода. Чудо лізла, я була така, як мавпа. Я то так гарно зробила. За те, що Ольга Ільків боролася за Україну, її ув'язнили на 12 років. Проте жінка шкодує лише за одним. За тим же провідником Жухевичем теж жаль. Такий був бадьорий. Зв'язкова не приховує таємниці свого довголіття. Любов до пісні, до України і до Бога. І навіть в хвилини суму Ольга Ільків вмить оживає, коли чує перші ноти написаного нею повстанського танго. Воно таке привітне, ах, повернися із рідної імли. За її музикальну душу жінку називають «Українська Едіт Піаф». Зі щирою усмішкою, дзвінкою, піснею, проживши цілу епоху, жінка продовжує плекати ідею вільної України. Адже певна, Бог притримав її на цьому світі, аби скарбницю своїх історій вона передала майбутньому поколінню. Ми можемо багато більше дати. Ми є багато сильніші, ніж ми то відчуваємо. Марина Пітеляк, Юрій Кісь, програма «Очі». Про найцікавіше з усього світу знає мій колега Віталій Ковела. Привіт. Привіт, Діано. Я хочу тебе запросити. Куди? А нікуди. А де ти так навчився? А ніде. Ну, ти поговорили. Я так кажу. Дивись, сьогодні Кармен. Запрошуємо в нікуди. У Швеції відкривають найбільш ізольований ресторан на планеті. Він так і називається – Nowhere, тобто ніде. 6 столиків загубилися поміж лісових хащів, просто неба на території заповідника. Тож вашому романтичному побаченню точно ніхто не завадить. Місця можна бронювати від 22 червня. Гостей чекають в серпні. До Швеції, звісно, далеко і туди зараз не втрапиш. А такий от карантинний дім – можна взяти з собою будь-куди. Українські архітектори створили міні-будиночки для ізоляції. Відкладаєте 5 тисяч доларів, замовляєте місяці поряд з вашою дачою, чи хоч посеред поля виростає ось така оселя. 7,5 квадратів, ліжко, панорамні двері і навіть тераса. Те, що треба, аби усамітнитись. Подивіться на цю леді і спробуйте знайти відмовку, чому уникаєте спорту. Джон Макдональд, 73. Так-так, жінка наче з-за виграшки підіймає штангу і гартує м'язи на тренажерах. А ще 3 роки тому страждала від зайвої ваги. За її форму взялася донька, вона тренерка. Правильне харчування, спорт і мінус 30 кілограмів. Тепер Джоан зірка інстаграму і надихає інших. Діано, скажи, будь ласка, а як ти тренуєш свої м'язи? На перекладині чи відтискаєшся від землі? Це якісь дуже складні вправи, я краще побігаю. Я зараз, до речі, біжу в винник, якщо хочеш, погнали. А ні, я краще в парку позаймаюся, дякую тобі, а ми продовжуємо. Вшанували головних бійців у боротьбі з пандемією. Сьогодні оркестр Національної гвардії України привітав лікарів із Днем медика, який відзначатимемо цими вихідними. Музиканти відвідали Центр легеневого здоров'я та Львівську інфекційну лікарню. Для працівників обох медзакладів влаштували півгодинний концерт. Наша місія дуже проста – підтримати медиків як головних дійових осіб в цей час, як воїнів, так як ми воїни, а вони воїни зі свого боку в боротьбі з епідемією ковіду. Медики, які знайшли вільну хвилинку, прийшли послухати концерт. Розповідають, попри важкі робочі будні, після таких подяк відчувають все більше натхнення для порятунку життів.
Посмішку на обличчях нашого медичного персоналу можна бачити, на жаль, тепер рідко. Тому люба позитивна емоція, вона надихає людей на подальшу важку роботу, надає сил, надає натхнення. І тому ми дуже вдячні за сьогоднішнє свято. Пригадуєте свої улюблені дитячі подарунки? Машинка на пульті, довгонога лялька, новенький велосипед. Часом, аби ощасливити малечу, треба не так вже й багато. А от шестирічна Аніта Венгренюк з Чернівців довго мріяла про власний будиночок. Крихітний такий, дитячий. У дівчинки орфанне, тобто рідкісне захворювання. І вона одна з учасниць нашого проєкту «Червень – місяць добра». Перший західний разом із благодійниками втілює дитячі мрії. Здійснити бажання Аніти радо погодилась Галина Литвин. Каже, дізнавшись історію дівчинки, часу не гаяла. Нам це дуже просто, а насправді для цієї дитини, я сподіваюся, що це будуть незабутні емоції. І це насправді не про подарунок, це про те, що та дівчинка переживає, зрозумівши, що про неї дбають. Чималий пакунок передала команді першого західного, а далі чимала дорога поштою. Минув день, і дівчинка вже надсилає нам відео із своєї омріяної домівки. Аніта мешкає у дитячому будинку сімейного типу. Там 12 вихованців. Дівчинка розділяє радість з усіма, а ще дарує своїй благодійниці пісню. Дякую! Талант Аніти не залишив байдужим і нашу колегу SMM-менеджера Ольгу Симоненко. Тепер Аніта матиме ще й мікрофон для караоке. Нагадаю, упродовж місяця телеканал «Перший Західний» разом із друзями-благодійниками здійснює мрії тих діток, які ведуть боротьбу з рідкісними недугами. Приєднуйтеся до доброї справи. Усі деталі можна знайти на Facebook-сторінці телеканалу. Новий автоформат. Із карантином нам доводиться обмежувати себе у розвагах. Проте це не зупиняє творчих та ідейних шукати можливості витягнути вас з чотирьох стін. Перший автоконцерт «Просто неба» у Львові. Він відбувся напередодні ввечері на даху торгового комплексу. Дебютувала у такому експерименті пікардійська терція, яка майже три десятиліття є музичною візитівкою міста. Замість оплесків, клаксони та миготіння фар – новинка як для глядачів, так і для артистів. Як готувались до оригінального виступу та чи сподобалось містянам – у сюжеті Зоряни Пелепишин. Обов'язкова репетиція та налаштування усієї апаратури. Так як це вперше, усе має звучати ідеально. Сцену звели перед великим екраном, який уже місяць слугує для автокінопоказів. Для того, щоб дотримуватися усіх правил безпеки, розробили чітку схему з розташування автомобілів. Також безконтактно продають квитки, які, до слова, коштують по 600 гривень з однієї машини. Організатори зізнаються, натхненням для створення нових форматів розваг став саме карантин. Наша сфера діяльності шоу-бізнесова згорнулася повністю, прийшлось думати. Тут виникла ідея, а чому б не спробувати автомобільний концерт? Якщо люди приїжджають в кінотеатр дивитися фільми, вони так само можуть приїжджати і дивитися, і слухати концерти, і живі артисти виступають на сцені. Самі ж виконавці щасливі після такої довгої перерви нарешті зустрітись з глядачами та подарувати усю енергію та хороший настрій. Хоча й у новий для гурту спосіб. Як ми будемо вже тоді розмовляти з слухачами, глядачами от цією мовою музики, оскільки ми не будемо бачити їхніх облич, не будемо бачити їхніх очей, але з другої сторони, ну що ж, є клаксони, є фари, є руки, які можна витягнути з тих самих вікон. Почути улюблених виконавців з'їхалось більше як півсотні автівок. Усміхнені обличчя глядачів, радість в очах та завчений на пам'ять текст пісень. На даху зібрались віддані фани пікардійців. Ми сьогодні підготовлені. Ми були на концерті на площі Ринок. Ми мали змогу сфотографуватися, роздрукували фотографії і будемо старатися сьогодні отримати автограф, якщо в нас вийде. Так що ми такі фанати. Хіти «Старенький трамвай», «Берег ріки», а також пісні французькою та польською мовами. Кожна композиція гурту закінчувалась особливими оваціями. Сигналами автівок та блиманням фар глядачі створили виняткову атмосферу. Сім'ями, компаніями та парами насолоджувались акапельним звучанням. Одні влаштували креативне побачення, інші зробили сюрприз на день народження. Я шокована, направду. Це такий приємний сюрприз.
взагалі неочікуваний. Я це запам'ятаю надовго. Концерт в машині – це круто. Ми вирішили скористатися нагодою чогось нового в місті і перевірити з максимальним комфортом, як це можна для себе зробити. Хлопці придумали, вони вийшли, всі так гарно співають. Чудесний концерт, просто ідея прекрасна. Повези, повези! Організатори запевнили, якщо карантин продовжать, у такому форматі містяни почують ще не одного львівського артиста. Зоряна Пилипишин, Богдан Павлечко, програма «Очі». Наостанок закликаю вас, залишайтеся вдома. От хто точно не сумуватиме, так це понад 200 сімей Львова, адже в їхніх домівках відтепер дзвонітиме дитячий сміх. 111 хлопчиків та 107 дівчаток народилися цього тижня у нашому місті. Серед них семеро двіянь. Вітаємо батьків і прощаємося з вами до понеділка. Ми й надалі працюватимемо заради вашої безпеки. До зустрічі!